Фонтан «Муза». Тут підрядники вже почали роботи, підлогу щойно залили бетоном. А щоб погода не заважала, зверху усе це накрилось такою захисною плівкою. Фонтан поруч із театром опери та балету. Він один з трьох, що реставрують цього року. Так само лагодитимуть гідроізоляцію каскаду, який розташовано на оглядовому майданчику в парку Шевченка. До списків на реконструкцію потрапив й відомий поріг Ревучий на Монастирському острові. Фонтан вже працює безперерывно, получается 6 сезонов. Вот, необходимо немножко больше уделить внимание для того, чтобы грунты не разрушались. До ладу мають привести ще 9 міських фонтанів. Там роботи обмежаться техобслуговуванням та поточним ремонтом електрики. На все це з міського бюджету виділили аж 6 мільйонів гривень. Сюди входить ремонт, получается, покрытий, ремонт чаш, ремонт электрического оборудования, ремонт насосного оборудования. Містяни такі ініціативи підтримують. Я люблю так прогуляться возле фонтана, там посидеть, пообщаться. Ремонтировать надо, особенно возле этого оперы и балета. Ну это, в принципе, как достопримечательность, очень даже будет и привлекательно не только для туриста, но и вообще для людей, которые проживают в городе. Майже всі фонтани мають запрацювати вже за 2 тижні. Милуватися їхньою красою можна буде щодня з 8 ранку до 8 вечора. Владислав Авдієнко, Євген Хисний, Олег Одринський. Новини 11 каналу.